25 жовтня під головуванням заступника міського голови Юлії Малішевської відбулося спільне засідання тимчасової комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати та робочих груп з дотримання законодавства про працю. На початку роботи присутніх було ознайомлено зі станом виплати заробітної плати. За даними Головного управління статистики в Черкаській області, загальна сума заборгованості із виплати заробітної плати порівняння з попереднім місяцем зросла на 221,8 тисяч гривень і станом на 1 жовтня становила 753,4 тисячі гривень. Це філія Уманський ДП Черкаси облавтодор. Вчасно не виплачена заробітна плата 152 працівникам, в середньому по 4956 гривень кожен. В розрізі по Черкаській області заборгованість становить загальна сума Черкаської області 76 117 000 гривень. Місто Черкаси 54,8 мільйона, місто Сміла 8,8 мільйона, місто Золотоноша 1,037 000, місто Умань 753 тисячі, місто Канів 147,4 тисяч гривень і Ватутіна 75,9 тисяч гривень. В кінці вересня 2018 року відбулася реорганізація шляхом приєднання до філії Уманський ДЕД Черкаси облавтодор, філії Уманський райавтодор і Христинівський райавтодор. І вже за даними моніторингу станом на 23 жовтня борг по заробітній платі зменшився на 283,8 тисяч гривень і становить на сьогоднішній день 469,6 тисяч гривень. За даними Уманського об'єднання управління Пенсійного фонду України в Черкаській області, заборгованість платників зі сплати страхових внесків та пільгових пенсій станом на 1 жовтня становила 254,7 тисяч гривень. Менше порівняно з відповідним періодом минулого року на 574 тисячі гривень. В тому числі зі сплати страхових внесків 124,1 тисяч гривень, зі відшкодування витрат на доставку пільгових пенсій 130,6 тисяч гривень. Заборгованість по фізичним особам підприємцям сьогодні становить 65,1 тисяч гривень. Єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування – це консолідований страховий внесок, збір якого здійснюється до системи загальнообов'язкового державного соціального страхування в обов'язковому порядку та на регулярній основі. Питання повного та своєчасної сплати єдиного соціального внеску зараз гостро стоїть в нашій країні і, відповідно, оскільки від цього залежить, як своєчасність виплати пенсії нашим пенсіонерам, це по-перше, по-друге, того, як своєчасно сплатить роботодавець нарахований єдиний соціальний внесок, залежить і той самий страховий стаж людей, які в подальшому будуть виходити на пенсію. За 10 місяців поточного року надходження з єдиного соціального внеску по міста Умані становить 256,4 мільйона гривень, що на 44 мільйона гривень більше, ніж за відповідний період минулого року, у нас там просто 122,9%. Проте на даний час є значна, рахується, заборгованість по місту Умань по сплаті єдиного внеску. Станом на 1 жовтня цього року заборгованість єдиного соціального внеску складає 7,4 мільйона гривень. Із них по юридичних особах 1 143 тисячі гривень. В порівнянні з початком року заборгованість зменшилась на 3,5 мільйони. І по фізичних особах борг на 1.10 становить 6,3 мільйона гривень. І по фізичним особам, зокрема, заборгованість з початком року збільшилась на 3,4 мільйона гривень. Тобто сальдо у нас з початком року зменшення відбулось боргу на 63 тисячі за рахунок того, що по юридичних у нас значне зменшення, по підприємцях значне збільшення заборгованості. З метою вжиття заходів щодо зменшення заборгованості зі сплати ЄСВ на комісію було запрошено 16 суб'єктів господарювання. Проте більшість запрошених не вважали за потрібне з'явитися. Загалом боржникам було наголошено на необхідності погашення заборгованості. Хотів би наголосити всім боржникам на необхідність погашення цієї заборгованості, яка виникла. Дуже багато, зокрема, я ж кажу, є приватних підприємців, у яких заборгованість 30-40 тисяч, тобто на протязі років вони цього єдиного соціального внеску не сплачують. От і прийде один прекрасний момент, що даний
соціальний внесок буде стягнутий, оскільки у нас терміну позовної давності з єдиного соціального внеску немає. Тобто списанню дана сума не підлягає. І питання в тому, що несвоєчасна сплата, вона тягне за собою накладення штрафних санкцій. Штрафні санкції там невеликі, до 15-го року 10%, після 15-го року 20%, але дуже велика пеня за несвоєчасну сплату 0,1% від суми недоплати за кожен день прострочки. Тому пеня набагато більша може бути навіть за суму боргу самого. Якщо людина 6 років не сплачувала, то пеня може бути більша навіть після сплати за суму самого боргу. І були такі в нас випадки, але тому я ж кажу, хочу звернутися до всіх підприємців, до всіх роботодавців, юридичних осіб, фізичних осіб, які в якійсь заборгованість, погасити дану заборгованість. Ще раз хочу нагадати про такий сервіс, який є податковий, це електронний кабінет платника податків за наявності електронного цифрового підпису, чи то в якомусь сертифікованому центрі, чи можливо навіть і ключі приватбанка дозволяється робити. Можна зайти в свою картку особового рахунку по кожному податку, не тільки по ЄСВ, провести звірку, сплата є, нема, є заборгованість, нема. Можливо, тобто оці всі, якби навіть не потрібно йти в податкову інспекцію, електронну, завдяки цьому електронному цифровому підпису навіть можна здати звітність, подати в електронному вигляді, не потрібно стояти в чергах будь-яких, дуже зручно, дуже якби зроблено все для платника, для того, щоб він якби не порушував вимоги того самого законодавства. За даними Головного управління статистики у Черкаській області, у другому кварталі поточного року розмір середньомісячної заробітної плати штатних працівників підприємств, установ та організацій міста з чисельністю працюючих 10 і більше осіб становив 6867 гривень і порівняно з відповідним періодом попереднього року збільшився на 19,5%. Середній розмір оплати праці в місті був вищий від рівня мінімальної заробітної плати 3723 в 1,8 рази та у 3,9 рази вищий прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Але на 620 гривень менше, або 8,3% від середньої заробітної плати, яка склалась по області. По області середня заробітна плата становить 7487 гривень. Розподіл. Місто Черкаси – 7967 гривень, місто Харків – 7866 гривень, місто Сміла – 7194 гривні, місто Ватутіно – 7140 гривень, місто Умань, на жаль, 6867 гривень і місто Золотоноша – 6628 гривень. Кількість штатних працівників підприємств установ організації міста в другому кварталі становила 15,3 тисячі осіб. За даними Пенсійного фонду, середня заробітна плата за видами економічної діяльності платників міста порівняно з показниками номінальної заробітної плати в Черкаській області у відповідних галузях економіки за серпень місяць є вищою. Це наші гарні показники. На підприємствах переробної промисловості традиційно ПАТ «Технолог» 13888 гривень, ТОВ «Продивус» 12594 гривні, підприємство Державно-кримінально-виконавчої служби номер 129 9593 гривні, Уманський завод залізобетонних виробів 9036 гривень, підприємство енергетики Уманські енергетичні мережі 8372 гривні, будівництво ТОВ «ШРБУ-48» 11412 гривень, оптова та роздрібна торгівля, перший український сільськогосподарський кооператив 15824 гривні, ТОВ «Авангард» 9843 гривні, транспорт, складське господарювання, пошта та кур'єрська доставка, ТОВ «Дистрибуційна компанія «Агротек» 8918 гривень, тимчасове розміщення та організація харчування. ГТСДВ «Іскра» – 6794 гривні. Інформація та телекомунікація. ТОВ «Софія Менеджер Солюшен» – 12164 гривні. Діяльність у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування. ТОВ «Каскад Сіті» – 7624 гривні. Чисельність незайнятого населення, що користується послугами служби зайнятості, за січень-серпень 2018 року складає 3099 осіб. Кількість внутрішньопереміщених осіб з окупованої території та районів проведення АТО станом на 24 жовтня обліковано 1194 особи, постійно проживає 635 осіб. Чисельність внутрішньопереміщених осіб, що перебувають на обліку в Уманському центру зайнятості, складає 22 особи.
Чисельність внутрішньопереміщених осіб, які отримують допомогу по безробіттю – 14 осіб. Ринок праці для учасників АТО та демобілізованих. Кількість учасників АТО в місті станом на 24 жовтня становила 670 осіб. З них отримали статус учасника бойових дій 618 осіб, отримали статус інваліда війни 38 осіб. Чисельність демобілізованих та учасників АТО, які перебувають на обліку в центрі зайнятості – це 61 особа. 55 осіб отримують допомогу по безробіттю, 14 осіб працевлаштовано центром зайнятості. І 4 особи проходили професійне навчання за направленнями центру зайнятості. 2 особи брали участь у громадських роботах та інших роботах тимчасового характеру. Як ви бачите, у нас підприємства, які мають не тільки більшу чи мінімальну, а в рази перевищують мінімальну заробітну плату, стандартно, стабільно, з місяця в місяць нарощують і заробітна плата їхня збільшується. Тобто виробництво йде, підприємства працюють, люди працевлаштовані, податки сплачуються. Той, хто хоче працювати легально, той працює. Той нас почув і далі здійснює свою підприємницьку діяльність. Але, на жаль, на сьогоднішній день є у нас підприємства, які мають меншу або мінімальну, або менше мінімального рівня. Усі ми прекрасно розуміємо, для того, щоб люба територіальна громада нормально функціонувала, розвивалася, втілювала в життя якісь програми соціального, економічного розвитку і так далі, інші програми, необхідні кошти ці громаді. Кошти беруться, ну, основна частина – це за рахунок надходження податків і зборів до відповідного бюджету. Ну і вже вкотре повторюю, що основним таким бюджетоформуючим податком місцевого бюджету, от, зокрема в місті Умані, є податок на доходи фізичних осіб, який становить 53,1% від загальних надходжень податків. Оскільки це бюджетоформуючий податок, він, цей податок напряму залежить від того рівня заробітної плати, яку отримують наші манчани, працівники, підприємців, які здійснюють діяльність на території міста Луни. І тут питання збільшення надходжень ПДФО, тут є якби два аспекти. Перше – це легалізація тієї самої найманої праці, це оформлення трудових договорів із працівниками, які, можливо, колись працювали не зареєстровані. От, хочу таку інформацію по повідомленням, які подають роботодавці щодо прийняття працівників на роботу, значить, станом на поточну дату. Згідно повідомлень, прийнято на роботу з початку року 8004 працівника. Із них юридичні особи 5450, фізичні особи-підприємці 2554 особи. Якщо брати по місяцях, на початку року у нас такий ріст був незначний. От взяти вже вересень поточного року, у нас 1317 повідомлень про прийняття працівників на роботу, що на 548 більше, ніж за аналогічний період минулого року. За 25-24 навіть дня жовтня, значить, 1271 особа прийнята на роботу, що на 414 осіб також більше, ніж за жовтень весь минулого року. Тобто є позитивні результати щодо оформлення найманих працівників, але ми ж працюємо з працівниками, працює з праці. Але хочу сказати ще друге питання з приводу рівня заробітної плати. Значить, за результатами поданої звітності по формі 1ДФ, це звітність щодо нарахованої заробітної плати та утриманих податків із найманих працівників. Значить, поданої роботодавцями за другий квартал 2018 року, встановлено, що всього було подано 1407 звітів, по яких 20916 працівників якби працюють на роботі в суб'єкті господарської діяльності. І 167 суб'єктів, юридичні, фізичні особи, подали звіти, в яких рівень заробітної плати найманих працівників, які відпрацювали повний квартал, становить менше мінімальної заробітної плати. Да. Ми провели таке співставлення форми 1ДФ із звітністю по ЄСВ, оскільки в формі 1ДФ відсутні у нас там примітки щодо
не основного місця роботи, не повного робочого дня і так далі. От. Але навіть співставивши із звітністю по ЄСВ, якби виявили ряд суб'єктів, у яких заробітна плата все-таки нараховується менше. За підсумками спільних засідань, відповідним службам були дані доручення проводити роботу з роботодавцями щодо дотримання законодавства у частині мінімальної заробітної плати та недопущення вирівнювання зарплат некваліфікованих і високопрофесійних працівників, скорочення працівників та переведення їх на неповний робочий час.